З правої сторони я посадила чистець візантійський, або ще його називають стахіс шерстистий, а також має названня, він назву заячі вушка. Цей чистець має дуже приємне на дотик, сріблясте, густо опушене, широке овальне листя, дійсно схоже чимсь на заячі вушка. Чистець добре переносить посуху, то росте на повному сонці. Також добре себе почуває у півтіні. Ця рослинка саме для такої спеки, яка у нас зараз стоїть. Він не вимагає ніякого підживлення та поливу, принаймні я його посадила і все. Тільки видаляю квітконоси і старе пожухле листя, які з'являються інколи знизу. Він дуже витривалий, морозостійкий, зберігає листя і у зимовий період. А ще у мене поряд росте осока мороу, Ice Dance. Має вузьке листя з темно-зеленого кольору, з яскравою, світлою облямівкою. Любить тінь і вологу, тому їй якраз дуже підходить місце, в якому вона зростає. Добре вона себе почуває біля води. Може рости і на сонці, але листя буде блякшим і потрібен полив. Зимує без укриття, навесні засохші листочки я просто обрізаю. І все, вона потім відновлюється добре. Поряд росте гвоздика пірчаста. Вона має таке тоненьке сизе листячко, яке добре доповнює красу осоки мароу. І вони разом гарно поєднуються і виглядають цікаво біля міні-водоймочки. Далі бересклет Фортуна Емеральд Гаєті. Саме листячко є окрасою цієї рослинки. Воно яскраво-зелене, овальне, з білою плямівочкою, що забезпечує якраз йому саму високу декоративність. Біля водойми я його пустила розростатись по землі, хоча його можна і застригати, придаючи форму, яку заманеться. Ну і саме основне, що росте посередині водойми, це така трав'яна водяна, напевно, що рослинка, яку я взяла, коли їхала на дачу на річці. Побачила посеред річечки, росте така зелена, зелений такий острівець. І так як річечка дуже мілка, я пішла і взяла цю рослинку з собою. Як вона називається, я не знаю, але чимсь її листя схоже на традисканцію кімнатну. Дивлюсь, що вона дуже добре і швидко наростає в масі, тому що вона просто корінчики кинула я її в воду, і все, за цей час, поки мене не було, за неділю вона заполонила всю ємність міні-водойми. Що ж об'єднує всі ці рослинки і рослинки, які ви побачите далі? Це те, як вони переносять 40-градусну спеку, тому що на сонці у нас більше 40 градусів. Ось лілейники, які я придбала в цьому році, і жовтий лілейник я купувала минулого року. Лілейники – це квіточки одного дня, дуже шкода, але я завжди радію, тому що тільки приїду на дачі і відразу вони мене радують. І я кажу, що встигла полюбуватись цією красою. Дивіться, які вони яскраві, які вони різнобарвні. Спека їм не заважає, вони добре витримують спеку. Так як я вже говорила, що у мене на дачі немає поливу, і мої рослинки виживають кожна як може. А це лілії. Цю лілію мені подарував чоловік цього року, я її посадила, хоча одна квіточка, але зацвіла. Дивіться, яка вона ніжна, вона на сонці, без поливу. І ось поряд ще одна, ця яскравіша, також квітка подарована чоловіком. Також одна тільки розцвіла,
Але яка вона гарна, вона мені дуже подобається. Оцей жовтий лілейник я придбала минулого року і також застала його квітування. А цей ніжний – це цьогорічне придбання. І був мій подив, коли ці лілейнички всі мене порадували саме у вихідний день, в який я приїхала на дачу. Ось що все об'єднує ці всі квітки. Вони добре витримують спеку, без поливу, без укриття на зиму, без ніякого підживлення і обробки. Я не бачила, щоб на них були якісь шкідники. Хоча на одній із лілій були шкідники. Актара добре допомогла. А це мальва, самосів такого насиченого бордового кольору. Кожного року вона виростає в мене саме на цьому місці, під сусідським забором, що поєднує наші дві території. І дивіться, яка вона гарна. Хай вона простенька, але вона радує. Добре витримують спеку і також без поливу, без підживлення, без укриття на зиму і розсіюються самосівом. Це чарівні ромашки рудбекії. В одних, дивіться, така яскрава серединка, а другі геть жовті, ніжні, які чарують своєю красою і милують око садочку у цю неймовірну спеку. Чарівні блакитні дзвоники платикодона також добре витримують 40-градусну жару. Також вони без поливу, без підживлення. Ось цей не виходив у мене після зими. І я спитала жіночку, яку мені вона продавала його. Вона подарувала мені інший ось цей платикодон, а той сказала, вже не вийде. І я була здивована, коли приїхала і побачила, що він мене радує своїми квітами. А це ехінацея. Один рожевий кущик, одна красуня в моєму садочку. Також знаходиться біля млину на самому палючому сонці. Затінку тут немає, і вона витримує цю жару. А це герань садова. Це друге її квітування. Перше було пишнішим, кращим. Я обрізала ті квіточки, які відцвіли, і вона почала другу хвилю квітування. Поодинокі квіточки, але які вони яскраві, які вони гарні, які вони милі. І в таку спеку вони також радують і стійко виносять цю неймовірну жару. Далі чарівна хоста, яка випустила високі квітконоси і радує своїми чарівними дзвониками. Милі дзвоники такого бузкового, світло-бузкового кольору. Мені подобається, як цвітуть хости. Особливо, як цвіте, як квітне саме ця хоста. І я її квітконоси не обрізаю. І як же без стійких олов'яних солдатиків. Це синії майори. Майори або майорці такі ніжні, які у мене скрізь по городу. Такі різнобарвні, білі і жовтенькою серединкою. Червоні також красунчики, помаранчеві, рожеві, всі дуже гарні, всі різноманітні. Звичайно, що на такій спеці вони на городі, на прямому сонці, тут більше, ніж 40 градусів, мабуть, доходить до всіх 50. Внизу почали трохи підгорати, хочеться їм живильної вологи, хочеться дощику, але вони у мене також тут без поливу. І стійко виносять цю спеку, і в таку спеку ще й радують своєю красою, за що я їм дуже вдячна. І
Як же без чорнобривців? Чорнобривці посіяла мати, і я їх сію кожного року. Кожного року сію і милуюсь їхньою красою. А ось друга хвиля цвітіння троянд, які так поводять себе в цю спеку, і також нехай не таким буйним квітуванням, як в першу хвилю, але все-таки ця видка троянда, оцей декор арлекін або павине око, також радують своєю красою, своїми чудовими квітами і також без полив. Вони цього року у мене пошкоджені чорною плямистістю. Я їх обробляла від чорної плямистісті. Деяким допомогло, а ось деякі ще трохи хворіють. Ну, я з цим борюсь, як можу. Але вони мене радують, віддячують мені і радують своїми чарівними квітами. Кожна троянда чарівна і мила по-своєму. А ось алегрії, вона зовсім не вигорає на сонці. Я дивлюсь, що вона дуже добре переносить спеку. Квіти не осипаються. Хай меджик, вона вигорає на сонечку, алегрія не вигорає. Це мої минулорічні придбання. Кожна квітка чудова, кожна квітка чарівня, кожна радує своєю красою. Такої спеки, як у нас цього року, я не пам'ятаю. Клімат змінюється, змінюється все навкруги, і повинні ми підлаштовувати якось, підлаштовуватись під ці зміни. Під ці зміни підлаштовуються і наші квіти, квіти наших садів. Ось такі букети із гортензії, анабель, троянд, ромашок я зірвала, я приготувала її для матусі. Я ходила на цвинтар і приготувала. Але дивіться, цього дня, коли ми були на городі, виривали цибулю і часник, я почула грім і пішов дощ. Це не був тихенький дощик, це дощ пішов із градом і сильним вітром. Але дякуючи Богу, що град був недовгим і невеликим. Вітер, звісно, трохи поваляв томати, що на городі, але ми з тим справились, ми їх потім підв'язали. Але зато рослинки отримали таку довго очікувану вологу. Можливо, те, що я, поки дійшла з городу додому, промокла до нитки, зіграло якусь роль. Але я трішки прихворіла. І я думаю, що ви це помітили по моєму голосу. Так буває таке і серед пекучого літа, серед 40-градусної жари. Так ось, рослинки отримали вологу. І я після того, як закінчився дощик, пішла використати можливість попрацювати на глиняному квітничку, тому що за такої спеки там була така суха земля, ну як асфальт. А тепер, коли дощик трішки зволожив, то можна було прибрати бур'яни, які там поросли. І ось у мене там магонія подболисна пустила новий відросточок. І я його скористалася можливістю і пересадила цей відросточок в друге місце. Ось тут
на цій же самій клумбочці. Перстач, він поодиноко квітне, але його квіточки такі ніжні, що навіть поодиноке квітування доставляє радість. Ось тут, з цієї сторони, клумбочка хоч трохи в затінку. Ось ця магонія, відросточок якої я пересадила. І тут ще спірея, яку мені цього року придбав чоловік. Але я побачила, що така вже в мене є. Ну, нічого. А це енотера. Уже вона відцвіла перший раз, перша хвиля. А це вона вже вдруге заложила квіточки. Ось такі рослинки, які зараз в таку спеку нас радують.